Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Власники автомобілів на євро-номерах зараз протестують на Підволочиському шосе. Акція розпочалася о 9-й годині. За словами керівника громадської організації «Автоєвросила» в області Ігоря Красновського, на 10-ту годину до неї долучилися 120 автомобілістів з різних районів Тернопільщини. А у ці хвилини участь в акції беруть 150 власників авто на євро-номерах. Це Підволочиське шосе поблизу Тернополя. Тут учасники акції з 9-ї години ранку розташували свої авто в шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб інші автомобілі могли проїхати. Доступне розмитнення авто, зниження цін на пальне, якісні дороги та зниження цін на комунальні послуги. Саме цього вимагають учасники акції. Ми зібрались тут, тому що нас не задовольняють те, яку власне прийняли закон, і жодних правок активістів, які подавалися, всі правки проігнорували. Ми добиваємося доступного розмитнення. Дали законопроект, все подали за високі ставки. Ми би хотіли, щоб по нормальній ціні розмитнити. Віктор Куліковський придбав авто 2004 року випуску в Литві за 3 тисячі доларів. Щоб розмитнити автівку в Україні, потрібно заплатити 2800 доларів. У мене авто Audi A6 з 2004 року. Я повністю задоволений ним. Я фактично хочу їздити на таких автівках, тому що я не можу собі зараз фактично дозволити, якби в Україні за колосальні кошти придбати фактично авто. Рух транспортних засобів затруднений, але рух іде, тобто проїзд є. Обстановка, немає ніяких загострень, все добре, все спокійно. Для забезпечення безпеки тут на місці знаходяться два екіпажі патрульної поліції. За словами Ігоря Красновського, акція безстрокова. 7-8 листопада ми всіма осередками і також ми своєю спільнотою були присутні під Верховною Радою для того, щоб достукатись до наших можновладців, тобто наших народних, на сьогоднішній день ми їх вважаємо ненародними депутатами, щоб вони все-таки прийняли цей законопроект, який ми відстоюємо вже третій рік. А саме він заключається в тому, щоб зробити доступне авто і адекватне розмитнення для любого українця, який має бажання придбати автомобіль за кордоном. Зараз учасники акції на місці протесту облаштовують побут. Скільки потрібно, стільки там стояти. Це нема такого якогось там, приїхали на годинку чи там все якісь справи. Потрібно буде стояти день, тиждень, місяць, будемо стояти. Будемо вимагати свої, щоб наші вимоги були виконані. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Як зазначив Ігор Красновський, акція всеукраїнська. Три земельні ділянки навколо Почаївської лаври не передадуть в користування церкві Московського патріархату. Таке рішення прийняли сьогодні депутати на сесії Почаївської міськради. Питання про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу у порядку денному сесії не було. Його зареєстрували і запропонував винести на розгляд депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця. І це питання розглянули першочергово. Відведення постійного користування земельної ділянки Почаївській свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 18 в місті Почаїв, вулиця Возз'єднання 8. Враховуючи позицію депутата Почаївської міської ради Паляниця Тараса Михайловича, керуючий земельним кодексом України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 25 Закону України про землеустрій, Закону України про статус депутатів місцевих рад, враховуючи постанову Львівського адміністративного апеляційного суду, сесія Почаївської міської ради вирішила відмовити у затвердженні Почаївській свято-Успенській лаврі проект землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 1,8
1,8040Г для обслуговування братського корпусу номер 18 в місті Почаєві по вулиці Возєднія 8 за кадастровим номером 6123410520002002001018 землі житлової та громадської забудови. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Ще раз закликаю, будьте розумним, вирішити нарешті це питання і проголосувати за. Коли які будуть доповнення пропозиції? Немає? Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. У селі Ланівці Борщівського району спалах кору захворіли 17 дітей віком від 7 до 17 років. Це учні місцевої школи, жителі села Ланівці та Тулин. Зареєстровано 17 постраждалих, все це діти. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто вони не госпіталізовані, а лікуються вдома під наглядом сімейних лікарів. Відповідно, проводиться в закладі це і медичне спостереження за контактними. Контактні це є і діти, відповідно, викладачі, і ведеться спостереження за сімейними вогнищами з метою того, щоб було раннє виявлення хворих і недопущення поширення спалаху далі, відповідно, на територію, скажімо так, і населеного пункту. Заступник директора Лановецької загальноосвітньої школи Наталія Солодка нам повідомила, що навчання у школі припинили до 17 грудня. Зазначу, за словами Марії Павелєвої, на сьогодні в області зареєстрували 459 хворих на кір, 13 спалахів кору. За 10 місяців цього року в лабораторному центрі зафіксували 2062 випадки захворювання на кір і 53 спалахи кору. Уже за півгодини у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку творчих робіт жіночого мистецького гурту «Палітра». 12 авторів представлять 72 експонати. Це твори декоративно-прикладного мистецтва, а також картини, написані у стилях живопису, графіки, в основному пейзажі, натюрморти, колажі та портрети. Про це повідомила заступник директора художнього музею Ольга Ваврик. Зазначу, жіночий мистецький гурт «Палітра» діє з 2003 року. Тоді до нього увійшли 5 художників. І в тому ж році вони організували першу свою виставку у Кременці. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години у селах Загайці та Обич Шумського району, у Галущенцях, Новосілці, Стінці та Пишківцях Бучацького району. До 17-ї години – у Чорткові, Золотарці та Білому Чортківського району, у Шумлянах Підгаєцького району, у селах Вістря, Ковалівка, Велеснів Монастирського району, у селі Білокриниця та на хуторі Макоїди Кременецького району, у Конюхах Козівського району, у селі Ванжулі Лановецького району, у Лисичниках Залішицького району, у селах Нетерпинці, Носівці, Городище, Білоголове, Нестерівці, Грабківці Зборівського району, у селах Синява, Бабії, Шимківці, Зарученко, Мусорівці, Капустинецький ліс Збаразького району, у Мельниці Подільській, Більше Золотому, Глибочку, Мушкарові, Монастирку, Олексинцях та Шершенівці Борщівського району. До 19-ї години в Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Сьогодні протягом дня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах можлива ожеледиця. Вітер східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області від 3 градусів морозу до 2 тепла. А у Тернополі позначки термометрів сягатимуть від 0 до 2 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська. І на цьому у мене все. До зустрічі о 17:00.